Пиво з цибулею. В мене якийсь такий в роті мікс зараз, я навіть не знаю. Не можу ну вже і так не можу, але... Можна мені такі парфуми, щоб я був солоденький? Та нормально, і без парфумів. Каже, чувак, ти сьогодні наїбнешся. Компотик компотиком, а потім добрий день. Це хімія і фізика. Туди ніхто не сипле там муку чи ще щось. Я думав, може кокаїн. хтось і сипле. Тупо йогурт. Йогурт, та. Ну ви зрозуміли, не можу виділити один з... Привіт, друзі! Вітаємо на Біргичці. Це блог про крафтове пиво, культуру довкола нього і також трішки про допомогу Збройним силам України. З вами Роман і Тарас. Привіт. Традиційно. Сьогодні у нас дуже незвичне відео, але перш ніж ми розкажемо про що воно, я зроблю одне маленьке оголошення. For those of you who don't speak Ukrainian for some reasons yet, we've got magical subtitles, so please go and find them below. Так ось, відео наше сьогодні – це класична блогерська хуйня, яка називається розпаковка. Але розпаковувати ми будемо по-дорослому. Дорослий пивний бокс від пивоварні Ten Men. Для тих, хто не знає, пивоварня Ten Men була розташована у Вовчанську за кілька кілометрів від Російської Федерації. І вони були окуповані практично в перші години повномасштабного вторгнення. Але в 2022 році вони зуміли переїхати до Львова і знову почати тут варити пиво. І, власне, цей бокс – це продовження цієї історії. Це саме бокс під номером 2.0. В ньому 9 різних пив. 9 різних пив. Але одне настільки секретне, що навіть у нас його ще немає. Навіть наш авторитет блогерський не переконав пивоварню, тому що треба залишити якусь інтригу. Так. І судячи з того, що ви дивитесь це відео, швидше за все ви вже маєте такий бокс і відсканували QR-код на ньому і перейшли сюди за лінком. Наша задача зараз допомогти вам розібратися, що це за дивні пива, ми їх продегустуємо, і випробуємо на собі. Свої враження, і, можливо, вони будуть не такі, як у вас, але для того ми і існуємо, щоб могти разом з вами поділитися і скуштувати це класне пивко, сподіваюся. Так, тому є сенс вам пити паралельно з нами. Внизу під описом відео є тайм-коди, де ми яке пиво п'ємо. Або можете, як і ми, залпанути одразу весь бокс. В кінці відео також у нас буде іще маленький бонус. Так, погнали. Давай. Перше пиво настільки свіже приїхало до нас. Ну, у вас, напевно, буде вже з етикеткою. 100% буде. У нас, як бачите, поки що без етикетки, але мені така хроматична чорна банка навіть подобається. Це супер, додає інтриги, як то кажуть. Називається воно Brave Day. Це East Coast IPA, тобто це таке бачення пивоварні. Так вони бачать такий стиль світлого охмеленого елю в стилі східного узбережжя США. Зазвичай ці пива характерні тим, що у них значно менша гірчинка, ніж в West Coast сегменті IPA, і більше різних тропічних таких ноток, різних екзотичних фруктів. Воно має бути м'яким. Зараз ми скуштуємо, так це чи не так. Досить легке пиво, тому ми з нього починаємо. Аромат тут вже відчувається дуже. Так, зразу чіткі цитрусові такі нотки. 5,1% алкоголю в Brave Day. Хоробрий день. Як пояснили нам пивовари, що для українців кожен день є хоробрим зараз. І не кожен день варто пити пиво, але коли ви його п'єте, і навіть якщо не в Україні, то пам'ятайте про те, що ми маємо цю можливість завдяки тому, що дуже багато чоловіків і жінок зараз захищають нас від російської агресії. Тому цокатись не будемо, але так. Розуміємо, про що так. Бачите, по кольору таке досить, воно не прозоре, але, скажімо так, клауді, так? Ну, я так розумію, що вони тому і не назвали його New England IPA, бо New England має бути каламутним. East Coast пивоварня вважає, що може бути таким напівпрозорим. Власне, так, воно напівпрозоре, воно не є повністю там як сльоза, так, чисте, але... До речі, воно пахне як мультифруктовий сік, але тут немає ніяких фруктів, це все завдяки хмелям досягається, різним виведеним селекційно хмелям, сортовим, ароматичним в Америці. Тут, до речі, в цьому пиві тут комбінація хмелів Idaho 7 та Cryo Idaho 7.
Це така технологія, це досить дорогий продукт, коли хміль дуже швидко заморожують і він не втрачає своїх смако-ароматичних якостей. Так, і зрештою, я погоджуюсь з тими хмелями, бо дійсно воно в смаку є чітка присутня, як для всіх істкостів, гірчинка, так, оця хмелева, але тим не менше вона досить збалансована. Якраз то, що заявлено, як на мене, то і є. Причому відчуваю відразу, що воно супер свіже, бо воно аж, як то кажуть, хрустить. Так, є такий крилатий вислів поціновувачів пива, коли пиво хрустить, це відчувається таке пощіпування, Так. навіть легке хмелеве. Воно залишає дуже приємний фруктовий післясмак у роті. Я з тобою згоден, що є гірчинка, але вона чудово збалансована. Так, не і випираючи. легким цукром, дуже легким, і саме оцією фруктовою складовою. Знаєш- Не беруся гадати, які фрукти, мені асоціація з ананасом виникає. В мене якийсь такий в роті мікс зараз, я навіть не знаю, не можу вже і так не можу, але ви зрозуміли, не можу виділити один з... І це перше пиво. Це тільки перше. І насправді, я не можу сказати, що там за фрукт. Мені ананас відчувається і якась така, не знаю, Можливо, ти якась, сказав ананас, я вже... може, диня, знаєш. От диня, так, можливо. Бо воно така. таке дуже Так. м'яке і рівне. Причому, знаєш, є такий сорт динь, який, я не знаю, такий як м'яч для регбі. Така от вона виглядає. Продовгувата. Так, подовгувата. Оце от вона мені така. Можливо. Я, до речі, давно вже не їв диню, але маємо змогу у вигляді пива. І, до речі, у вигляді пива я часто споживав ті продукти, яких я ніколи в чистому Нормальна вигляді не відмазка. споживав. З'їв я ананас. Отак. Висновок, мені подобається це пиво. Круто, що там 5,1 алкоголю. В принципі, супер баночку собі випити без Можна жодних і дві. наслідків, навіть дві. Так, класне, питке, непогане. Гарне, легке пиво, тим паче зараз погода вже трошки стає кращою, теплішою, можна буде десь на природі. 100%. В дозволених законом місцях це робити. Бути, як то кажуть, brave. Так, і бути хоробрим. Так. Люблю в таких відео повторювати цю фразу «рухаємося далі», бо це означає, Чудесна фраза. що наступне пиво в нас такий сьогодні цей артилерійська дегустація, тупо не зупиняючись Швидка. нон-стоп. Весь бокс пройдемо. Наступне пиво дуже цікаве. Few Days Closer to Victory. Це New England IPA. Такий середній в ньому алкогольний градус, 5,4. Це вже і досить алкогольне пиво, але не сильно там воно, це не double IPA, Так. від якого там сп'янієш. Тому питися має також легко. Тут цікава комбінація хмелів, інкогніто, Ельдорадо, Айдахо 7, Сімко, Цитра. Має бути щось цікаве, але ще дуже цікаве це пиво етикеткою, тому що в цій серії вже було кілька різних пив. Так. One More Day Closer to Victory. One day Да, closer. і на них був вже Антонівський міст, був Донецький терикон. На цьому Засніжений. Рожеве озеро десь на півдні України. Можливо, це Лемурійське озеро на Херсонщині, а можливо, ні, можливо, це інше. Генічеське Рожеве озеро, приміром. Одним словом, Напишіть нам в коментарях, якщо впізнали і були там. Я, наприклад, не був. Я не був так само, не встиг, на жаль. Та, але ще будемо. Але, тобто, ймовірно, це Каховський район Херсонської області. І в цій серії вони зображують на етикетці ті місця, які Збройні Сили України або вже відвоювали, або планують це зробити. Я, наприклад, хочу, не знаю, з Кримом, з Кримським мостом. Звичайно, звичайно. Антонівський міст уже наш. Так, я думаю, що символічно буде взагалі то пиво випити на тому Кримському мосту, коли воно буде. Я хочу, щоб вийшло пиво Day of Victory, і вже він настав. І це просто буде 3 ящика Day of Victory, так? Так, видна одразу різниця, чому Так. типу попереднє назвали East Coast IPA пивовари, а тут New England чесний, бо Чесний, він реально мутний, каламутний, мутний. такий жовтенький, як сонечко. Дуже гарний, всміхається. Це, Пахне? це досягається за рахунок, ця мутність досягається знову ж таки, туди ніхто не сипле там муку чи ще щось. Я думав, Може хтось і кокаїн. сипле. Але це за рахунок спеціальних дріжджів, які дають таку каламутність. І новоанглійський світлий охмелений ель. Нова Англія – це регіон на
північному сході Сполучених Штатів, де, власне, колись і почали варити пиво в такому стилі. Знову ж таки, на противагу західному узбережжю, менша хвойність, менша хмелева гірчинка в ньому має бути, більше фруктів. Так, зразу по запаху так само класно пахне тропічно, але трошки інший, ніж попереднє пиво. Ну, я маю на увазі в нюху. Так, мені він більш все-таки трошки цитрусових тонів і більш такий виражений, не те, що різкий, а реально насичений запах, але при цьому смак реально дуже відрізняється тим, що в ньому гірчинка, ну, якась дуже мінімальна. Так. Тобто це чесний New England IPA. 100%. Дійсно, тут, якщо там трошки було цієї гірчинки хмелевої, так воно було хоча і в балансі, то тут воно ще більш округліше і не випирає зовсім оці хмелеві гіркі моменти. Зато присутні класні оці тропічні, солодкаві, я би навіть сказав, елементи в цьому пиві точно є. Угу. Ну, я чесно люблю це пиво. Я знаю, що зараз дуже багато людей типу нарікають, що от всі пива тепер стали однаковими, Нью-Інглендами, верніть West Друзі, Coast. це означає, що певна крафтова революція перемогла або вже близько до того. Якщо ви вже починаєте скаржитись на те, що вам не їбки, не такі, то... Ну, але це лукавство, бо їх все одно всі люблять. Так, люблять, п'ють і жаліються. Звичайно, це не єдине пиво в світі, але Так. Ну, це хороший стиль, і це дуже хороший його зразок. І також відчувається дійсно, знову ж таки, ну, очевидно, що нам приїхало воно зразу з пивоварні, ну, дуже свіже. Так, ну, таке... врахуйте, що цей стиль любить свіжість. Тобто є стилі пива, які можна витримувати, і вони стануть кращими. Це те пиво, яке Свіженьке. якомога швидше. От отримали бокс одразу, залпуйте. Нам прям привезли, і ми зразу його п'ємо. Тобто мінімальна затримка між доставкою і випиванням. Так що за вас. Що, йдемо далі, Ромчик? Давай, ще один, вже на сьогодні останній охмелений вид. До речі, всі охмелені пива можна відрізнити в тенмені тим, що малюнок навколо цього хрестика, а не в ньому. Все, що малюнок в хрестику, який є логотипом пивоварні, то вже ну, не IPA, не представники родини світлих охмелених елів. Арієс, є така іпашка, Овен, знову ж так? таки New England, так, Овен, знак Зодіака такий є, я в гороскоп не вірю, але в принципі... Але віриш в пиво. В пиво вірю, так. Тут не таке ці такі кудлатики від баранця зображені, що якби доповнює повністю творчий задум Прямий натяк. декораторів цієї банки. От, насправді береш в руку і відчуваєш, що пивоварні дуже важливо, як виглядає пиво. Це також відрізняє саме крафтові броварні від масових, тому що тут кожна нова етикетка це ну, картина, я не знаю, Так, типу якийсь, предмет замисел, мистецтва так. часто. І історія є дуже часто за назвою. І так само тут, власне, там овен, Я овеча підозрюю, шерсть. що на пивоварні просто є якийсь овен. Так, То, швидше за все. Судячи з інших знаків зодіаку, які будуть виходити, дізнаємося, хто там у них іще Я є. думаю, що ми полюбимо цей знак зодіака. Я думаю, що можемо попробувати відкривати його. Як ти скажеш? Чи ще щось скажеш? Можемо, звичайно. Тут є хмелі Кріо Цитра, знову ж таки, Idaho Sing, Galaxy. Попереджають виробники, що воно містить глютен, якщо це для вас важливо. І ще тут є вказана температура подачі від 2 до 6 градусів. Тобто вони вважають, що треба пити пиво дуже холодним. Я більше на тій стороні, що трошки тепліше. Тоді краще розкриється. Ну так, особливо ці всі ароматичні речі, вони розкриваються якраз, власне, коли трошки тепліше. Ну, не будемо сперечатися. Зараз, я думаю, в нас десь так воно трошки тепліше, ніж від того, що рекомендують. Так, Але- знову ж таки, нема питань до вигляду. Пиво Так. виглядає цілком в заявленому стилі. Є пінна шапка, кому там є Важливо, люди, хто яким там важливо, міряє з лінійкою. що у пива має бути піна. Обов'язково, так. Тут Все вона є. Ну, бачиш, тут мені здається, що зовсім інший з попереднім пивом запах. Мгм. Профіль самих, напевно, хмелів дає інший аромат. Ну, тим не менше, він досить такий. Ну, ти знаєш, попередньому більш був насичений. Так, Може, воно ще погоджуюсь. свіжіше за це? Ага. Ну, можливо, так, можливо, це просто така Тут- комбінація хмелів. Тут менше тропічних фруктів, просто ну, реально відчувається, що воно Ну, відчувається охмелене. так, 100%. Ну, воно цитрусове, м'яке. Так, і мені подобається, що в принципі тут воно ще м'якше. Як Так. на мене,
Оця хмелева гірчинка, її практично тут немає. Знаєш, я думаю, що просто пивоварні один мен там раніше звинувачували в тому, що є хопбьорн. Так. Це такий ефект, коли хміль обпалює горло. Хоча багато хто неправильно розуміє це явище. Якщо просто хміль пощіпає язик, це не хопбьорн. Але тут взагалі нічого такого Так. немає. Тобто вони, напевно, попрацювали, врахували відгуки, всі побажання і зробили максимально м'яким. Я думаю, що якщо ви ще не пили пиво в стилі New England IPA, то це дуже гарний 100%. зразок для першого знайомства, тому що воно рівне, стримане Так. і ну, Смачне. зрозуміле. І смачне. Зрозуміле і смачне, звичайно. Та, я думаю, що це дійсно хороший такий якби вступ. Аромат і в розкривається, IPA. до речі, все більше і більше стає чути і хмелю, і трішки таких Так. цитрусових ноток. Знову ж таки, я думаю, це з нагріванням, і, ну, тому Так, я вважаю, так, що так. можна класно починати банку з холодильника пити холодною, але не гасити її одразу, а розтягувати задоволення і по мірі нагрівання відчувати, як змінюється пиво. 100%. Та, непогано. Так, з охмеленим пивом розібралися. Зараз Що буде дальше? пиво, в якому теж є хміль, але він там грає не ключову роль. Тут зовсім інша задумка. Почнемо ми з Pastry Sour Fruited Not for Breakfast Cheesecake Black Currant. На 4% це фруктове пиво на такій кислішій стороні, кислинка виражена Так. в ньому, але це саме пейстрі, це ще називають його як кондитерське пиво. Це пива, які намагаються відтворити смак, імітувати різних десертів. Ну і тут назва натякає, що чізкейк намагалися тут відтворити. Ясно, що ніхто чізкейк не кидав туди. Бо є ЦКТ. дехто каже, Але є «А що ви пивоварні, які там бургери, піцу закидали. Ну, крафтове пиво, воно непередбачуване дуже. Так. Це той момент, коли крафтова революція пішла, звернула не туди. Так, тобто тут швидше за все пюре із чорної смородини, ну і напевно цю шовковистість, молочність дасть лактоза, бо це серія якраз із лактозою. Але мені дуже подобається, що воно всього на 4% алкоголю. Це такий компотик на максималках. Ну, знаєш, компотик компотиком, а потім добрий день. Колір дуже красивий, Друзі, насичений, колір реально просто як бомба. кисіль. Ну, І піна. Є піна. є піна, Так. друзі. І хто там... Є піна, питань нема. Нема питань, так. Вау. Дивись. Капець. Дуже густе. Так. Напевно, є сенс його повністю наливати, бо там, напевно, на дні більше Не хватить. начинки. Та. Дизайн Ух. знов прикольний. Та. Чизкейк усміхається, каже, чувак, ти сьогодні Сьогодні- наїбнешся. Та. Будеш чизкейком. Ну що, ну, все, що заявили, все в запаху. Ти вже навіть попробував на смак. Ну, пахне Black Currant, чорна смородина. Чорна смородина дуже відчувається. І відчувається це така приємна, реально схожа на смак от саме чизкейкового білого прошарку. Так. І що цікаво, от реально чорна, ну відчувається очевидно, що це пюре, бо воно дійсно, от як чорна смородина, є оці кислинки, так, від чорної смородини, тим не менше, воно за рахунок там інших штук, як лактоза, воно таке і кисло-солодке, я б сказав. Ну, мені це дуже натуральний і запах, і смак чорної смородини. Я пам'ятаю, Так. в бабусі покійної Дуже. в садку літом ти оце скущаєш ту Так. чорну смородину, воно Весь чорний, червоний, чорно-червоний. дуже так. схоже. Дуже схожі асоціації викликає. І приємно, що там ще є алкоголь. Так, і воно дуже має натуральний смак, бо іноді люди кажуть, от хімія, аромок насипав. Ні, тут ну, взагалі, це дуже дивне звинувачення, бо все пиво це хімія і трішки фізики. Тобто всі процеси, Так, які так. відбуваються, бродіння, це хімічні процеси. Типу, що там порошки засипають якісь, ну я не знаю, це не схоже абсолютно на Це ароматизатор. ж раз в 2 роки з'являється відос, який розказує, що от, подивіться, пиво зварили з порошку. Так. Ну, це явно не про це. Мені тут дуже натуральний смак, і реально я би хотів чизкейк зараз до нього. Це реально навіть пиво можна давати тим, хто каже, я не люблю пиво. Я типу люблю компот. Ну так, це є таке поняття пиво зі смаком пива, мається на увазі здебільшого лагери. Так. Світлі. Тут зовсім інша ідея. Є такий стиль в крафтовому пивоварінні, коли фрукти на першому плані. Оце воно. Можете любити це, можете ненавидіти, але Але це куштувати точно варто. і це точно смачно, тому
Навіть якщо ви не любите такого плану пиво, раджу вам його спробувати, тому що воно дійсно смачне. Я бачу, ти знову випередив мене. Бо ти перший почав пити, а я перший допив. Я багато балакаю Ну просто. так, моя робота пити. Хороша робота, напевно, багато хто позаздрив би тобі. Або ні. Я хотів лише сказати, що дуже класно воно грає в роті. Тобто спочатку йде хвиля такої м'якої чізкейковості, так можна сказати. Я думаю, в контексті цього Потім так. рецептори, які розташовані отут, з боків язика, вони відчувають таку кислинку, як пам'ятаєш, були цукерки такі, шипучка. Так. Але це дуже швидко проходить, буквально за секунди 2-3, і з'являється така кремовість, фруктовість, солодкість в роті. Тобто багато дуже смаків поєднано, і вони йдуть в балансі, в гармонії, але не наїжджають один на одного, а доповнюють один одного. Так. Аромат Сюди. реально схожий на кисіль смородиновий. 100%. Ну що? Зараз інтригуючий Працюємо. момент, бо це одне з найбільш, не знаю як сказати, дивних пив, екстравагантних, неочікуваних. Це одне з тих пив, які ми насправді вже куштували, не Так. будемо зараз грати поганих акторів. Це знову ж таки серія Not for Breakfast, кондитерський фруктовий кислий ель з пюре малини і з натуральним бельгійським білим шоколадом. Є відос, як чуваки засипають цей шоколад в ЦКТшку. Так що це не хімка. Це хімія і фізика. 4% алкоголю, дуже легке, Що знову ж таки. прикольно, так. І тут навіть є інструкція, що його треба відкрити, 2/3 келиха налити, збовтати і тоді ще налити. Ну, зрозуміло, Ми що- збовтаємо в банці, бо в нас сьогодні треба його ділити на 2 келихи. Сподіваюся, воно зараз не задріще нам тут все. Буде цікавий Ні, нарізочки дивись, для воно тіктока. дуже стримане, значить дуже гарно там спрацювали дріжджі. Ну що, дуже інтригуючий Дивіться, момент. друзі. Вау. Это кайф. Мороженое. Тупо йогурт. Йогурт, фруктовий йогурт. Чесно, раніше були експерименти, коли тенмени на фестивалях додавали морозиво в пиво. Ну тут вже все готово в банці. Просто купіть і пийте. Класна дуже етикетка, малинка плаває в білому шоколаді, солодке життя. Так. Ну, колір, слухай, рожевий такий, Так. я не знаю. Це пиво варто випити хоча б для того, щоб зробити фотку. Так, 100%. Колір дійсно не типовий для. Слухай, якісь навіть нотки є такого гарячого шоколаду в ароматі. Я вже пийнув, я вже так захотів його випити, що. Піна, до речі, сформувалася таки, на ньому є Так, піна. є трошки. Навіть якщо його тако розбурхати, то буде піна, так. Блін, воно дуже густе, реально. Це таке пиво і напився, і наївся. Наївся 100%. Тобто, І в якщо. кожному третьому ящику діабет. Так що, друзі, якщо у вас є ідея піти на каву з десертом, то можете просто піти взяти цього пива і наша вам та кава. Там дуже делікатно відчувається і Десерт. малина. І я думаю, що дуже вдалий вибір був саме з білим шоколадом робити, бо він дуже ніжний, легкий. Так, Воно не приторне. мені здається, якби був використаний там темний шоколад або молочний, воно би по кольору могло б бути дуже. По-перше, колір, по-друге, він, напевно, забив би Так. гіркотою шоколадною все, а А тут тут її дуже, немає. дуже класно. Мені здається, цей білий шоколад доповнює всю цю базу, так, все пиво, якби сприйняття пива, бо воно дійсно десь щось округлює оці моменти гострі, які йдуть від кислинки малинової. Вона, так. до речі, ця кислинка мені дуже вдалий вибір, класно. я вважаю, малини, тому що вона якраз балансовує солодкість від шоколаду. Ну, класно. Типу, цікавий експеримент. Прикольно, що в нас таке роблять насправді. Так, солодке у нас життя, ну зараз, думаю, підкислим трішки, тому що нову серію починаємо пити. Є серія Berry Ballad, кров ягід в пивоварні Тенмен, і це вже без лактози. Це чистий саур, гозе. Тільки фрукти. Це на кислій стороні, знову ж таки, пиво, але це не означає, що воно там, є ультракислі пива на любителя. Є. Але тут, я думаю, за рахунок фруктовості і ягід саме кислинка досягається, і вона буде природньою, напевно, тому що ми ж їмо ягоди. Тут, до речі, помаранч і брусниця.
Цікаве поєднання, скажи. Я скажу чесно, не дуже люблю брусницю, але мені цікаво скуштувати, як вона тут зіграє і як вона саме з помаранчем потоваришує. Тут на етикетці все показано, маленькі бруснички цьомають вусатого помаранча пана. Тобто пиво, явно пивовари люблять те, що роблять, і діляться любов'ю. 4,6% алкоголю. Також не сильно Не сильно, алкоголь. не сильно. Я по брусниці взагалі нічого не скажу, бо я навіть не пам'ятаю, як вона виглядає. Але сподіваюся, що мені сподобається. Я щось... Прикольний колір, знову ж Так, таки. дуже неочікуваний. цікавий. Так, Пінка тут уже більше, бачиш, формується. Так. Ну і якщо дивитися по кольору, бачиш попереднє, ну звісно, це ми порівнюємо не порівнюване, але типу, бо там і лактоза. Ну то і... взагалі феноменально. Так, але тут, бачите, воно більш таке, скажімо, воно не прозоре, але як більший рівень прозорості, ніж в попередньому пиві. Слухай, дуже відчувається в ароматі база. Я пробував базовий гозе від Тенменів, вони його варять чистим, вони його не випускають. Все, чувак, я згадав, я пробував брусницю. І я згадав, тому що я понюхав його. Реально, Але в базі гозе часто є коріандр, і я тут його прям відчуваю. серйозно, я щось... Да. В ароматі менше всього апельсин зіграв, а тут апельсиновий сік, до Ну, речі. десь використовував. десь далеко є, але Брусниця, якби я не знаю, як вона якби я не пахне. знав, що там є апельсин, я би, напевно, не сказав, що він тут є, знаєш, запаху. Десь далеко, чутно. Знаєш, воно, я очікував, що зараз буде такий удар кислинки. Кислотою? А його Ні. немає, воно дуже збалансоване. Блін, нормально. Знову ж таки, дальні рецептори, якісь, які, напевно, в нашому організмі відповідають за сприйняття кислого, вони збуджуються, але не одразу. Тобто після того, вже як ковтнув, тоді Так, кислинка з'являється. розкривається там. Ну, воно дійсно дуже. Я очікував кисле пиво, типу, з кислинкою такою яскравою. Воно дуже. Ну слухай, Тенмен, вони округліш, ж типу так. не це, і не займаються тортурами, наша мучити людей. Ну, пивовар сам в першу чергу це куштує, і якщо він вважає, що це непридатне для пиття, то він його, напевно, не випустить, а тут все спрацьовано красиво. Знаєш, і що прикольно, що такий смак досягається там. Ну, без додавання лактози, так, воно досить округле, класне. І тобто, це, якщо у вас є проблеми з лактозою, це от то пиво, і ви любите фруктові ягідні такі речі, це от точно ваш вибір, бо воно не кисле, збалансоване і смачне. Знаєш, я почав відчувати трішки нотки апельсину, але знаєш, такого, як в дитинстві, в тих ще таких Мене совкових автоматах для розливу соку. У мене в школі щось таке було. Я просто не пам'ятаю, в мене такого не Ну було. так, я старший за тебе На трохи. рік чи на 2. Але неважливо. Ну, мені, можливо, навіть не стільки апельсин, як якась оця, знаєш, цедра. Типу, в мене мама часом робила, ну, сушила цедру, робила ніби цедру. І от щось таким от воно. На губах, до речі, Так. кислинка лишається. Якщо ти вже згадав про маму, то моя мама працювала в Рівному, був такий комплекс ресторанний. Там була і пекарня, і булочна, і кафе Пінгвін з морозивом, і ресторан Сайгон, звичайно, в кожному місті радянському був Сайгон, бо це ж В'єтнам, кращі друзі Радянського Союзу. На мене не дивись, я народився в маленькому місті, в нас не було Сайгону. Так, от, там, власне, було це морозиво з автомата, і був от такий сік, я згадав. Він не те, щоб був такий на смак, але оцей запах дуже характерний в нього. Ну, прикольно. Прикольно. Я думаю, що влітку це буде хіт. Таке гасити треба Воно просто літрами. влітку, воно питке, смачне, ягідне, класне. Так, дуже пасувати Легенька кислинка, до відпочинку на природі, біля річки, наприклад. Настрій тупо піднімається з кожною баночкою баночкою, пива. Давай далі. У нас Twice Berry Blood, тобто подвійний. Тут більше алкоголю, 6,3%. Це, знаєш, як казали пивовари нам, що це на прохання українських біргіків, яким завжди стало мало алкоголю в тенменівських пивах. Ото, будь ласка, це для У вас. них є серія ще Quattro, там де 4, там 9, 10% алкоголю. Ну це дуже небезпечна штука. Я якось напився дуже сильно нею, тому що п'ється дуже легко за рахунок фруктів, але ти потім розумієш, що ти вже дуже веселий дядя. Це Така прикольна, Twice, так? ці фрукти, да, їх попридолило, вони так бачиш в розфокусі. Ну, в них все класно. Натвайсались. Тут ожина, чорниця і ваніль. Ну, Давай. звучить навіть звучить смачно. Звучить дуже спокусливо. А ще Twice додає якби ще більших очікувань. Так? Вау! Знову ж таки, цей бачите, красивий колір. З кольором в тенменів пушка. Піна тут просто супер. Так.
Давай, Так, що це? Ожина, так? куштуємо. Слухай, ожина супер пахне. Ух, капець. І ваніль є. Блін, це- Чорниця, ну, в неї аромат не дуже виражений, вона трохи згубилася Так, в ароматі, але але я думаю, вона в смаку Ти зіграла. просто перший от вдих оцього запаху. Вау! Його хочеться просто Я нюхати. просто пробую згадати, з чим в мене це асоціюється. Можна мені такі парфуми, щоб я був Блін. солоденький. Та нормально. І без парфумів. Можна облитися пивом просто. Так. Але це краще пити. Слухай, це поки що, напевно, мій фаворит з того, що ми сьогодні пили. Так. Ну воно. Ні, мій, напевно, що все-таки не їбка. Так. Я... Мені це дуже подобається, бо дуже класна комбінація. Ваніль реально тільки в ароматі. Угу. Причому вона дуже гарно зіграла. А в смаку дуже така ця ягідна. Ти прям відчуваєш, ніби як просто товчені ягоди. Ну от я от пробую досі згадати в голові, що мені це нагадує. А що мені це нагадує? Пироги, знову ж таки, мамині. Коли мама влітку пекла пиріг, наприклад, з чорницею, і зверху його посипали пудрою ванільною, там, цукром ванільним. І оця здобність, це, Так. власне, дуже тут вдало Можливо, підходить опис, що це кондитерське пиво, тому що воно дуже на смак здобне. Ну, реально, як жуєш пиріжок. Можливо, і так, так. Блін, ну. Якщо не перше місце, то в мене друге точно. Ну, бо воно. Так, ти знаєш, важко було повірити, що щось нас здивує більше після цього мороженого пива, Ну, але це переплюнуло його. Слухай, для мене це, я розумію, що там дуже цікавий концепт, але це от таке пиво, яке я Класно. цілий вечір гасив би. Так. Ну, я знаю, бо там 6 скільки алкоголю, тебе його через 6,3. 6,3. Алкоголь. Алкоголь. Ні, друзі, насправді алкоголь не відчувається за рахунок того, що воно, блін, смачне. Але це дуже підступна річ, бо 6,3 це вже така середня ліга по алкоголю в пиві, тому. Ну, ми бачиш, вже Ну, перейшли, так. наближаємося до Але моменту. тим не менше, супер, супер. Я дуже задоволений, що я маю змогу попробувати ще й на камеру. Бо це дійсно перше враження, я його ще не пив. Так, це реально одне з найкращих пив, що я пив за останній час. Ну що, переходимо на темний бік. Go. Є в цьому боксі і темне одне пиво, точніше напівтемне, напевно, тому що це Hazelnut Edition Brown Porter. Брунатний портер з лісовим горішком, 5,7 алкоголю. Тут такий черепок на етикетці. Майже як в нас. Так, але він шоколадний, я так розумію. Так. Ну, скуштуємо. Тенмен теж експериментує багато з темними пивами, додаючи до них різні там і Я не- сироп кленовий. Я не буду брехати, я вже це пиво пив. Так, я не пив. Я пив. О, виражений дуже аромат. Знаєш, От що? власне. Мені одразу нагадало оцей Nut Brown Porter, Nut Brown від Sam Smith, від англійської пивоварні, яку Майкл Джексон казав, що це самий горіховий портер, який він пив. Ну, друзі, тут зразу горішок в носі. Точніше, в них Brown Ale, Горішок в в них носі. коричневий ель, а тут коричневий портер. Ну, воно ще темніше. Так. Дуже класний такий рубіновий колір. класний. Ну і зразу в запаху є відчутно все, що заявлено. Тупо цукерки білочка. Коротше, пахне дуже лісовим горіхом, ліщиною. Але смакує трішки така паленість, дуже легенько. Легенька, І але тим дуже не менше. легенький цукор. Але воно, блін, воно дуже смачне. От ти правильно сказав, горішок цей, не горішок, цукерка білочка. От. І його можна випити досить багато, бо я знаю, що є люди, які кажуть, от воно типу не насичене. Але в більшості випадків вони п'ють дуже приторний стаут, Так. шоколадний якийсь, на велику компанію. Вони випивають його там ну, по 100 мл. Ти знаєш- Такого можна випити багато, бо він гарно збалансований і цей смак нашаровується з кожним Я би ковтком. його навіть взяв би брауні, реально, і з ним би випив. Ну, воно типу супер прикольне. Знаєш, це в фудпейрінгу є оця концепція, що доповнення смаку. От якісь брауні цим пивом запити. А ти Ракета. знаєш, ну раз ми вже за фудперінг заговорили, це звичайно дуже все особисте, але він трішки десертний, але не настільки. Ні. Я знаєш, що до нього хотів би? Я хотів би до нього якусь навіть качку печену. Навіть так. Ну, качка печена це завжди класно, але
Ну, я не знаю, я би хотів ще якогось горіхового прикола з'їсти. Брауні точно спрацював би, бо є помилка, типу, коли беруть там суперпестрий стаут і ще солодкий брауні. Ні-ні, і ну, те вже злипається. Ні, щось таке нейтральніше по десерту, щоб цей Я думаю, що горішок... це з брауні спрацює, тому Так. що воно не приторне. Так, Воно не 100%, перетягне на себе. Дуже класно. Ух. Ну, настрій вже прям дуже святковий. 8 пив подолали. Дивіться, друзі, 9, самі розберетеся. У нас його немає. Це суперсекретне пиво для тих, хто купив бокс. І ми навіть не знаємо, Так, ми насправді. навіть не знаємо, що там. Ну, No Name IPA, який заведений в Антапі. Напевно, там якась іпашка ще. Подивимося. Ну, хтось десь колись покаже, Бокс, скаже. скажу, прикольний. Це дуже класна штука для тих, хто хоче здивувати. Наприклад, якщо у вас є знайомий, який каже, я не люблю пиво. Подаруйте йому такий бокс, він забуде цю фразу назавжди, бо я завжди кажу, що немає такого, що я не люблю пиво, є просто я ще не знайшов своє пиво. Тут дуже різне, тут прям ціла така палітра різних смаків, не схожих на класичне пиво, ну в тому розумінні, в якому в нашій частині світу його сприймають. Це світлий лагер. Тут нема жодного лагеру. Нічого з цього не є типу там прозорим, абсолютно світлим. Тут є фрукти, є шоколадні ноти, є горіх, є дуже цікаві поєднання хмелів. Але те, що не війшло ще в бокс, його немає в боксі, але можна окремо купити на сайті Tenman. До речі, і цей бокс теж, якщо ви потрапили на це відео не через QR-код, хочете знати, де купити, то шукайте, гугліть Tenman, пивоварня, і на їхньому сайті можна і бокси купити. Там, до речі, будуть ще різні варіанти, будуть з різними дуже прикольними наборами, купа плюшок там буде, поліграфія цікава. 4 бокси в сезоні очікуються. Оце перший новий Цього сезону, скажімо. сезону. Але з-поза боксу в нас є ще пиво. Я вже казав, що був сьогодні і шоколад, Я тебе ще і переб'ю фрукти. і скажу, що ми ці лінки залишимо в описі до відео, щоб ви могли собі перейти зручно і купити на сайті Tenman. Так, а тепер у нас будуть овочі. Закінчуємо Є овочі, є закінчують таке овочі. збочення в хорошому сенсі. Ми не овочі, але Я жартую. в якийсь момент для нас, для українців, близька ця вся історія із засоленням на зиму, і маринуванням, квашенням. Тобто все, що можна зробити зі свіжими овочами, які в нас є тільки в теплу пору, бо у нас континентальний клімат. Так. Влітку у нас дуже тепло, взимку у нас дуже холодно. І ми їмо то, що було смачне влітку. Так, і наші мами, бабусі, і тати іноді, мій весь час допомагає, закрутки роблять, Це ці святе. банки запихають, Це святе. помідори, огірки, все, що можна. Тому нам це зрозумілий смак, можливо, для іноземної аудиторії його важче зрозуміти, але ми зараз спробуємо Хай пояснити. привикають. Тобто є фруктові гозе, а це овочевий гозе. І, зокрема, тут акцент на томат. Дуже популярний цей стиль саме в Україні став, і зараз ми намагаємося його поширити по інших країнах. Так, і сподіваємося, Підсаджувати людей на цей наркотик легальний. Ми, до речі, недавно давали куштувати одному нашому уже другу з Америки кілька зразків українського пива томатного, і він був в абсолютному Так, захваті. підтверджую, бо я був там поруч. Це лінія присвячена саме, акцент на томаті, але Berry Blood, Tomato and Pepper, тобто перчик і томат тут головні, але це Pico de Gallo або de Gallo, я не знаю, як правильно, ми любимо коверкати різні іноземні. Pico de Gallo, так? Pico de Gallo, підказують нам знавці, тому що це мексиканська страва, це сальса, по суті, з нарізаних томатів, з перця, там різні Я варіанти підозрюю, бувають. буде гостреньке, так? Напевно, можливо. Може І буде пекти 2 рази. перець серано часто використовується. Я промовчу перець Серано. Я навмисно так зробив. Добре. Лаймовий сік тут можуть ще використовувати, і кінзу. Я, наприклад, сиру кінзу не люблю, але я дуже люблю її в стравах, в тих же хінкалі. Мені цікаво, як вона проявиться в пиві. Цікаво. І що з цього всього, що ми перерахували, що входить в цю сальсу мексиканську, ми зможемо ідентифікувати в пиві. Етикетка дуже класна, така пані томат, сексапільна, я б сказав, уже п'ючи 9-те пиво. Так. Трохи схарений перець, який дихає вогнем. Так, мені дуже подобається перчик, він там І топ. я так розумію, це шматочок начоса, всиновлений ними. Так. Ну,
Клас. Класна етикетка. Я думаю, що і томатка також буде цікава. А, і тут ще цибуля, до речі. Так, з деяких пір в пиво в Україні додають і цибулю, і часник. І є навіть імітації кільки в томаті. Я бачив картинки з креветками. Тобто крафтове пивоваріння не має Пішло гальм. далі. Слухай, аромат, капець, як тупо як готуєш. Готуєш на кухні супчик якийсь томатний. Блін, та це Цибулю нарізаєш, оце коли сльози течуть, а так пахне. бляха. Але в хорошому сенсі, мені подобається. І дивись, що цікаво по кольору, так? Багато хто в нас каже, що о, дивіться, це типа не томатне козе, бо воно типа не такий, типа мілкшейк. Ну, без знаєш. пюрехи, Без не пюрехи, смузі, не так. смузян, так. Це не смузян, це чистий для такого пива, я б сказав, колір, прозорий. Пахне Слухай, якщо я феноменально. вже скуштував, якщо ви помітили, як я усміхаюся, воно тупо, знаєш що, за рахунок цих спецій, перцю, цибульки, чеснику, воно тупо нагадує, що ти от п'єш рідку ковбасу. чувак. Ну мені не ковбаса, мені Така підкопчена, ну, знаєш. щось таке є, так. Ну блін. Це дуже цікаво. Його хочеться коротше. Ні, його можна залпанути. Та ще лише трошки на розмноження. Блін, Tomato and Pepper Pico de Gallo. Клас. Ну це дуже класний реліз. Сорі, але я випив все. Ти любитель томаток, я поняв. Але я знав, що так буде, тому я зараз принесу ще одну банку. А, окей. Є в нас ще одна банка. Магічним чином вривається друга банка. Дуже класно. Слухай, перчик є, от я тільки що реально залпанув, не робіть так вдома. Він відчувається тоді Пізніше. трошечки починає опікати. Да, спочатку його. А, так знаєш, чого копчене, бо тут smoked паприка. А, То будь ми з ласка. тобою Експерт. описували, що страва включає, а пивовари тут все-таки своє слово зробили. Так, тут є лайм, лайм відчувається в Так. смаку. Томат, само собою, але тут, коротше, це не те томатне пиво, де томат грає ключову роль. Тут саме поєднання всіх цих спецій. Так, Цибуля. Вона відчувається, але не так, якби вам було противно. От можна подумати, пиво з цибулею. Ні, дуже. просто абстрагуйтесь, коли ви п'єте, сприймайте це як цікавий напій, і воно спрацює. І це дуже гастрономічне пиво, воно підійде фактично під будь-яку страву. Під курку якусь печену. Мені здається, ідеально під курку. Дуже смачно. Та навіть під навіть просто так його Якусь випити. кашу. Там Та їсиш, любе там. голубе. Є тут копчена паприка, коріандр. Коріандр я, до речі, не особливо відчуваю, можливо, за рахунок того, що є багато інших Тут речей. яскравіші речі, так. Ну і перчик, як ми вже сказали, що він трохи відчувається. Знову 4% алкоголю, тобто можна, Питке так як капець. я, заливати в На себе. обід собі під будь-яку їжу. Класно. Класно. Друзі, дуже дякуємо, що додивились. Якщо маєте бокс, ми за вас раді. Не маєте, можете спробувати встигнути його купити, бо вони розлітаються як гарячі пиріжечки. Дуже дякуємо вам за увагу до нас, до того, що ми робимо. Напишіть нам в коментарях, як вам такий формат відео, що нам іще варто з Тарасом скуштувати і поділитися своїми враженнями. Якщо ви пивоварня і хочете, щоб ми зробили те саме, то зв'яжіться з нами без проблем. Так. Ми любимо нашу роботу. Так. Дякуємо пивоварні Тенмен за те, що нам надали, люб'язно надали такий класний бокс. Ми його з радістю протестували, посмакували. Деякі речі взагалі феноменальні, бо ми їх вперше пробували. Класно, круто. Так, у них на сайті знаходите більше інформації про їхні новинки. Стежте, дуже хочеться підтримувати такі пивоварні, які попри все, попри ультраскладні життєві ситуації, продовжують варити пиво і цікаве дуже пиво. І це, я вважаю, абсолютно заслужено теж елементом національної культури, тому що гастрономія – це теж культура, і алкоголь, і правильне його споживання – це також нормальне явище. Тобто, скажи шотландцям, що віскі – це типу не культура. Получиш... Ні, тебе просто більш ніколи не знайдуть. Ти розчинишся в Хайленді. Друзі, на цій оптимістичній ноті нагадування легеньке про те, що у вас є можливість, якщо вам зайшов такий відос, підтримати нас. Є кілька опцій, всі в описі під відео. Можете нам написати щось класне в коментарях, поставити лайк.
підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Нам це приємно. Ми все читаємо, любимо вас і, власне, І в нас також є ціле інтерв'ю з паном Сотниковим. десь буде тут або на дрому. Буде в описі відео. Це зараз, напевно, головна чи одна з головних людей в пивоварні Тенмен. Величезне інтерв'ю, де він розказує про релокацію, про те, що зараз відбувається. Дуже цікаво, навіть з точки зору, взагалі, як український бізнес пристосовується до нових реалій. Дякуємо. Ну що, ми вже без камер будемо допивати свій бокс. Ви робіть те саме і пишіть нам в коментарях, чи наші враження про пиво збіглися з вашими. Побачимось, па-па.